Трагедія із багатьма невідомими. У Черкасах мати загиблого 23-річного моряка намагається відстояти чесне ім'я свого сина. 2 травня матроса бойового катера «Вишгород» знайшли мертвим на борту судна. Командування повідомило родичам хлопця, що буцімто Денис наклав на себе руки, але його мати в це не вірить і заявляє про вбивство. Син Наталії Гончар майже рік служив матросом на бойовому катері «Вишгород». 2 травня командир сповістив маму, що хлопець застрелився під час вахти. І хоч Дениса вже поховали, Наталя ніяк не може у це повірити. Розповідає, увечері перед загибеллю син розмовляв з нею. Планував найближчими днями приїхати з онукою в гості. Він міг таке зробити, не могла ця дитина таке зробити. Я ж кажу просто, це ніхто не вірить, ні друзі, ні знайомі, ніхто в це не вірить. Тіло Дениса з пістолетом у руці поблизу кімнати для зберігання зброї знайшов командир катера. За висновками медиків, смерть настала о 4-й ранку, коли матрос мав відпочивати після вахти. Пострілу ніхто не чув. Постріла? Ну, ви розумієте, як це не почуть. І потім я узнавала вже тут у знайомих, там, хто в нас є у поліції. Якби він самостріл був, пуля вилетіла або вище виска, або нижче. В нього пуля вилетіла за ухом. Жінка підозрює, що таке поранення могло бути лише від пострілу згори. Передсмертної записки Дениса теж не знайшли. До того ж, товариші сина по службі розповідали, що тієї ночі з сейфа командира зникла його табельна зброя. А у переписці натякають на інсценування. Чому в трусах і в 4 утра? Я думаю, що хтось вже, я не думаю, що хтось вже докаже. Удобно зробити Дена самострілом. Ні чоловіка, ні проблеми. Вже тиждень дружина Дениса оббиває пороги військової прокуратури та поліції в Одесі. Провадження відкриті, але дівчину з матеріалами не ознайомили. Ольга вважає, що будь-яку інформацію про смерть чоловіка від неї намагаються приховати. Навіть результати судово-медичної експертизи. Нетипично, что вот, ну, я с ним пообщалась, он ушел с вахты, получается, разделся, то ли прилег, ну и что, тут ему, не знаю, что в голову стрельнуло, он пошел застрелился или что, ну это не верится просто, это уму непостижимо. Дивно себе повели у військовій прокуратурі Південного округу. Ще вчора слідчі погодились дати коментар, а вже сьогодні зранку різко відмовились. Не відповіли навіть на наш офіційний запит. У поліції слідчі теж небагатослівні. На даний час призначено ряд судових експертиз, допитано свідків, встановлено очевидців. На даний час вживаються заходи до повного, всебічного та неопередженого дослідження обставин вчиненого кримінального правопорушення. Через місяць мають бути готові результати балістичної експертизи, які можуть прояснити обставини загибелі моряка. Та поки що загадок тільки більшає. Мама Дениса показує свій телефон. Хтось видалив її переписку з сином напередодні загибелі, яка мала бути у Вайбері. Зникли повідомлення і у дружини. До речі, за її словами, телефон долучений до справи і нині знаходиться у військовій прокуратурі. Станіслав Кухарчук, Андрій Анастасов, подробиці, телеканал «Інтер».